Ось така моя відповідь. Ну це так жартують. Не знаю, що я там наговорив. Якою була ваша дорога покликання? Я вже прийшла дуже давно. Це 45 років тому. Церква тоді була в підпіллі. Я виростала в родині, побожній родині, де було 9 дітей, і я була сама молодша. І одна з моїх сестер також була в згромадженні, але будучи дитиною, я про це не знала. Але дуже часто ми разом всі молилися, наприклад, вдома всі щоденні молитви ми вивчали, коли разом молилися з батьком, і особливо вечором. І пізніше, коли я закінчила середню школу, у мене виникало питання, куди я далі піду і як буде зі мною. І десь в душі всередині я відчувала такий, якийсь такий поклик до чогось такого, можна сказати, неземного. Наша родина не ходила до греко-католицької церкви. І часто в школі я це відчувала, тому що нас переслідували, і також відчувала інше ставлення вчителів до себе. Дуже часто в підпіллі до нас приїжджали священники, або до нас, або до іншого дому, де ми разом ходили ночами на службу Божу. І щось таке було таємниче. Десь я так відчувала в душі, хоч моя сестра, яка була в монастирі, вона дуже молилася за мене, і вона вже пізніше мені це сказала. І коли я закінчила середню школу, я попала до Львова, до сестер. Двох рідних сестер, і вони були сестри з монастиря, сестри-служебниці, які до війни ще вступили в монастир. Якось так вони мене дуже гарно прийняли, ну це підпілля було, самі розумієте, без одягу сестри, але так мені дуже сподобалося, і вони мене запитали, чи я би хотіла йти в монастир. А я кажу, так, дуже хочу. Сестри можуть вести духовний провід? Можуть, якщо вже мають досвід. Можуть бути. Дуже часто є звернення, наприклад, навіть незнайомих людей на вулиці. Дуже часто є, що люди хочуть виговоритися. Вони бачать, дивляться, спочатку спостерігають за сестрою, і тоді підходять, мають якісь питання. І так зав'язується розмова, і потім можна продовжувати цю розмову. Скільки я працювала і на роботі, ну ніхто не знав, що я сестра. Але багато запитань було різних. Таких, де ми взаємно могли собі поговорити про добро, про моральність, про любов. Чи можна вийти з монастиря? Неможливо себе заставити, коли ти відчуваєш, що це не є твоє покликання. Для цього є певний час, ми з вами говорили про облечення, потім є в нас кандидатура і також є новіціат, 2 роки. Де вже та сестра, яка облеклася, вона називається Новичка. Вони перебувають, сестри, в спеціальному такому будинку. Наш будинок є в місті Жовква, біля Львова, недалеко. І вони там вивчають харизму згромадження. Тому що приходять різні дівчата, які не знають, що це, думають, що тільки треба молитися. Ну, молитися обов'язково потрібно, жити Божим Словом на щодень, але потім знати, що ще робити. Тому кожна з нас мусить пройти різні праці, мусить і варити, і шити, і допомагати, і зустрічатися з людьми, і праця в садочках наша з діточками. Для того потім вона складає перші обіти на рік, тобто присягає, складає 3 обіти, послух у божество і чистота, що буде слухати і буде просити Бога і мати чисте серце. Потім вже є, кажуть, вічні обіти. Колись сказали довічні, тепер кажуть вічні. І за цей час сестра має можливість добре обдумати, чи це її, чи їй важко в цьому. Коли вона не має покликання, відчуває, що щось в її серці, щось не так, вона тоді сумна, вона не може працювати, якось, ну, тягар такий для неї, то вона може спокійно залишити згромадження. Коли закінчується реченець обітів, наприклад, на рік вона склала, закінчується рік, тоді вона просить, прошу продовжити. Або каже, прошу мене звільнити, що я не маю, відчуваю, що це не моє життя. Найцікавіші питання від дітей, які ви чули. У нас є садочок наш, садочок в Стрію, дуже гарний садочок, і також є в Червонограді. 2 садочки, які проводять сестри. Я мала можливість також трошки працювати в садочку, але це було час підпілля.
Ніхто не знав, що я сестра. Це дуже така благородна праця, бо ти працюєш з дітками, з такими чистими душами, і вони такі спонтанні, неповторні. І з ними дуже цікаво, і вони дійсно задають різні запитання. Ну, коли тепер в одязі приходиш, їм завжди цікаво, чи ми так, як ходимо, чи ми так спимо, чи в нас та шапочка знімається. Вони хочуть інколи попробувати, і ззаді можуть так стягнути сестрі, пробувати, чи вона стягається. Інколи діти йдуть з батьками, і вони зупиняються, і так аж подих затримують, і кажуть: «Мама, дивися, Бог пішов». Бог пішов. Реакції людей на вас в Києві. Люди дуже дивуються, що ми нормальні люди. Особливо я, може, кажу за Київ, тому що коли ми вже в Києві працюємо більше 20 років, і дуже часто ходимо між людей, і в трамваї їдемо, і в тролейбусі. І люди дуже спостерігають за нами, знаєте. Інколи дивляться, що ти усміхнешся до них, чи щось там привітаєшся. І вони дуже дивуються, питаються тоді: «А вам можна розмовляти з нами?» Тому що іншим сестрам, які тут в Києві, православним, їм не можна, вони закриті. А ми кажемо: «Та ми є для того, щоб спілкуватися з вами». І люди тоді дуже часто так відкриваються, свої потреби говорять. І вони дуже трошки так дивуються. Але є багато людей, які кажуть: «Знаєте, це все дуже добре, благородно». Каже: «Але ми ж до кінця не розуміємо, як це». Я кажу: «Тому що це Бог дає покликання. Бог дає і дає силу». Чому в різних згромадженнях різний у нашій одяг? Сестри-служебниці, сестри-василіянки, сестри Пресвятої родини мають інший одяг. Але дуже часто люди не бачать це. Тож коли питаєш, потім кажуть: «А у вас темно-синій одяг, а в цієї сестри коричневі». То коли ми вийшли з підпілля, і дуже часто люди нас питали теж за цей одяг. І ми людям пояснювали на такому прикладі, що є як в армії різні роди військ, мають різний одяг. Наприклад, там є прикордонники, мають зелений чи який. Так само в нас в церкві, щоб ми відрізнялися одні від одних. Шлях монастир пролягає через суперечки із батьками? Дуже часто батьки шкодують, що сестри, вони не знають, як там в монастирі. Вони собі уявляють, що ми в трунах спимо, що ми не їмо. І дуже часто приїжджають батьки подивитися і кажуть: «Слава Богу, а покажіть мені кімнату, де вона буде жити. Слава Богу, ліжко є». Так що багато з незнання. Чи можуть жінки, що були заміжні, піти до монастиря? Чи вони там мали шлюб, треба вирішити, чи то чоловік є. Але можуть піти. Наприклад, буває, що йдуть і служать потім. Наприклад, чоловік може померти. Вони мусять тоді дуже багато над собою працювати, тому що ті жінки вже бувають, може, трохи старші, але в нас є школа формації, де ми мусимо вчитися слухати. Кожен має свою думку, певно, що висловлює, але в нас є обід послуху, де ми інколи слухаємо настоятелів. І це буває важко. Чи можуть йти до монастиря через нерозділене кохання? Бувають випадки, що так стається, але це не є причина, щоб бути в монастирі. Потім вони виходять, якщо через це пішли. Чи можуть сестри працювати поза монастирем? Завдання нашого монастиря, так як всіх монастирів, є молитва і служіння. Тобто ми є відкриті до праці з людьми. Ми не можемо бути закриті. Наше таке завдання, наша харизма є. Харизма – це Дух Святий уділяє нам через наших співзасновників, через першу нашу сестру Єсафату, яка була львів'янка. Думаю, що багато людей знають про неї, бо вона є проголошена блаженною, коли святий папа Іван Павло ІІ приїжджав в Україну. А зараз йде процес вже її канонізації, тобто проголошення на святу. І вона перша дала, наприклад, щоб сестри працювали. Але щоб могти працювати, треба було молитися, щоб мати силу йти до праці. Тому що різні праці сестри виконують. Вчителювання, катехізація, праця в лікарнях. Сестри також шиють церковні ризи, дбають про красу Божих храмів. І багато зустрічаються з людьми в будь-якій сфері, наприклад, в лікарнях працюють і надають допомогу, і також відвідують хворих, можуть офіційно працювати, можуть так у вільний час
Також, наприклад, як ми маємо вільний час, то відвідуємо наших поранених в госпіталі, наших хлопців. І на такі великі свята, на Різдво, ось недавно було Різдво, ми готували для них такі різдвяні подарунки. Це було також куття. Ми багато куті зробили, майже 80 літрів. І пекли коло 800 пампушків. Знаєте, це така домашня праця була. І так запаковували, і мали можливість разом з владикою Андрієм, владикою Степаном і сестри завести це в госпіталь і спілкуватися з хлопцями і вручити їм це. Для них це було дуже таке цінне, бо це виготовлене своїми руками.